бачите, це такий дядько-паркувальник ходить, перевіряє, чи сплачено за парковку. За парковку має бути сплачено обов'язково. На тій стороні є паркувальний там автомат. Якщо хтось поставив автівку та не сплатив, то прийде лист щастя, за який треба буде не тільки танцювати, але ще й заплатити десь приблизно 50 євро. Бачите, апаратик такий стоїть, але вони так дивно працюють, ці апаратики, що я, ну, не знаю. Раз виходить сплатити в мене, другий раз ні. Але ж сплачувати треба. А ви, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, поставте мені вподобайку. Бачите, ще вон парковка є. І тут так скрізь. Тобто, виходить, якщо мати автівку свою і сплачувати протягом місяця лише за паркування, то це, якщо у вас немає свого парковочного місця, наприклад, там в будинку, де ви живете, є гараж, то якщо ви залишаєте, якщо такого нема, то ви залишаєте свою автівку отак на вулиці і маєте сплачувати парковку, то на місяць це виходить десь 500 євро. У вас виходить тільки на парковку. Тож, чи вигідно мати автівку тут, чи не вигідно, вирішуйте самі. Але якщо маєте гараж собі, який приписаний вам до квартири, то буде легше. До зустрічі на наступних відео. Побачимось ще.